Олег старенький, але ще послужить. Він пройшов довгий шлях. Привезли його з Нідерландів, відремонтували у Києві. І зовсім скоро волонтери повезуть його у деокуповане село на сході України. Все це – проєкт «Сміливі велосипеди». Процесом ремонту тут керує Олексій, власник веломайстерні. Сам він захоплюється роверами з дитинства і тепер допомагає волонтерам крутити нідерландські двоколісні. Це дуже старі велосипеди. Вони потрапили до нас, наскільки я розумію, з вулиць Амстердама. Буквально їх зрізала поліція, тому всі замки зрізані. І, наприклад, перше, що ми робимо, знімаємо ці зрізані замки. Ну і потім перевіряємо взагалі технічний стан велосипеда. Колеса, чи крутиться все, що крутиться, чи накачане те, що накачане, чи працюють гальма, чи переключаються передачі. Деякі велики віком як старі радянські, втім більш якісні і функціональні, тому ще можуть стати в нагоді мешканцям деокупованих територій, таким як дід Толя з міста Ізюма. В його будинок влучила ракета, з іншим майном було знищено і велосипед, тому волонтери привезли новий. Вони побачили, що немає доріг та немає громадського транспорту, яким можна добиратися, і він сказав, що йому треба тільки велосипед. І вони подумали, що будь-якою ціною йому треба привезти велосипед. Так все і почалося. Вони почали домовлятися з фондами в Амстердамі. Так нам зараз підвозять велосипеди, та ми далі виконуємо свою місію. З доставкою допомагала громадська організація. За кілька місяців з Нідерландів приїхало 4 вантажівки, заповнених роверами. Зараз на складі лежить близько 1000 двоколісних, які потребують ремонту. Тож усіх бажаючих запрошують долучатися до велотолок, які завжди розпочинаються з невеличкої прогулянки подолом. Для транспортування роверів по місту використовують спеціально обладнаний причеп. Туди вміщається 4-5 велосипедів. Це план, який мають виконати волонтери за одну велотолоку. У майстерні працюють як досвідчені велолюбителі, так і новачки. Ну, в мене є вдома велосипед, то там так просто змазати, щоб він їхав. А тут уже для людей більш професійно підходиш до питання. От, в разі чого в Олексія можна запитати або в тих, хто тут уже давно? Ну, спочатку було складно, я мало що вмів, і з кожним разом все більше і більше виходить. З літа тут волонтерю, відвожу їжу військовим на вантажних велосипедах і дізнався відповідно про сміливі велосипеди і почав приїжджати ще додатково на велотолоки. Спільними зусиллями за кілька місяців волонтери відремонтували близько сотні велосипедів, які вже поїхали у звільнені міста та селища Харківщини, Київщини, Миколаївщини, Херсонщини та Луганщини. Ми намагаємося якомога більше велосипедів відремонтувати, поставити їх на склад готовими до відправки і звітуємо в наш офіс, умовно, котре займається вже розподіленням, логістикою. Я бачив фотографії людей, котрі отримали. Ну, лише щасливі обличчя, очевидно. Хочеться колись побачити багато таких велосипедів, багато людей, котрі ними користуються, і, можливо, навіть ці відгуки не так вже й потрібні. Головне, щоб вони їздили. Бажаючих киян запрошують долучатися до велотолок, які проходять 2 рази на тиждень – у четвер та неділю. Усю інформацію щодо часу і місця зустрічі публікують у телеграм-каналі. Там можна знайти посилання на банку, аби підтримати проєкт «Сміливі велосипеди». Святослав Тромса, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».